Доброго вечора. В ефірі «Тема дня». 21 травня відбулася перша основна сесія зовнішнього незалежного оцінювання. Абітурієнти вже склали іспити з математики, української мови та літератури, з іспанської, німецької, французької та англійських мов. Про перебіг зовнішнього незалежного оцінювання на Тернопільщині нам розповість Юрій Шайнюк, заступник директора з питань ЗНО та моніторингу якості освіти Тернопільського інституту післядипломної педагогічної освіти. Вітаю вас. Вітаю. До розмови ми повернемось за мить, а зараз пропоную переглянути сюжет моєї колеги Марії Котенко. Перед початком сесії відповідальні за ЗНО разом з інструкторами відкривають контейнери з тестовими завданнями. Соломія Святило прийшла, щоб скласти іспанську мову. Розповідає, до ЗНО готувалась в Іспанії. На цю мову зареєструвалось двоє учасників, один не з'явився. Я жила в Іспанії 8 місяців і хочу спробувати, можливо, здам. Я готувалася, я 8 місяців вивчала іспанську мову, навчання, там не так не придираються до всього. Там вивчати іспанську мову легше, тому що жити між іспанцями, з ними говорити, легше вивчати. Ніж тут. Максим Корнєв готується до тестів з німецької в четвертій аудиторії. Не хочу піти на міжнародний факультет, але не знаю, чи туди таки потраплю. Хочу, дуже хочу. І німецька мова відіграє саме ключову роль при вступі. Я хочу скласти іспит на відмінно, добре стати в рейтингу. Але щось мені підказує, що якщо хвилювання візьмуть верх, я таки не складу цей іспит. Ольга Михайлів приїхала із Усятинського району. Дівчина – одна із чотирьох абітурієнтів, складає французьку мову. Мій предмет потрібен мені при вступі. В нас вивчаються дві мови – англійська і французька. Я не ходила до репетитора, я готувалася самостійно, проходила попередні тести знову. На виконання сертифікаційної роботи учасники ЗНО мають 150 хвилин. Вона складається із 59 завдань. Учасниця ЗНО Соломія Святило, яка складала іспанську мову, завершила роботу над тестами за 2 години, розповіла інструктор Надія Микитів. Абітурієнтка закінчила за 40 хвилин до завершення часу, здала те бланки А і Б і покинула аудиторію. Аудіювання пройшло добре, були завдання короткі, тому що час на відповідь була до 45 секунд. Але були завдання, напевно, більш складніші, на які відводилися до 4 хвилин на відповідь. Діана Барабаш розповідає, для 59 завдань з німецької мови для неї було замало часу. Було аудіювання, читання, письмо і використання мови, тобто граматика. По складності були не дуже важкі, потрібно було просто знати теорію. Щодо часу, особисто мені було трошки замало часу, можна було трішки більше, а в загальному то все добре. Тестування з іспанської, німецької та французької мов відбулось без загального контролю. Відбулися 4 основні сесії зовнішнього незалежного оцінювання. Як вони минули і чи виникали складнощі у складанні іспитів? І проведення, відповідно. Так саме кожного разу, коли проводиться тестування, чи велике, чи маленьке, тобто чи з великою кількістю учасників, чи з малою, у нас завжди є такий стан відповідальності, напружений стан, адже розуміємо, що від наших правильних, чітких дій залежить в якійсь мірі і результат у самих учасників, і в цілому, в кінцевому результаті, і доля кожного із них, адже вони в переважній більшості випускники системи загальної середньої освіти, тобто шкіл, навчальних закладів, профтехосвіти, коледжів. І ці результати можуть вплинути на подальшу їхню долю, вибір. Тому ми зі своєї сторони робимо і максимально забезпечуємо всі етапи проведення тестування від контролю на вході до, власне, вже і пакування, і відправки в пункт обробки відповідних документів. Тому я вважаю, що
Наша частка роботи має бути важлива на всіх його етапах, саме етапах тестування. Якщо говорити конкретно про ті предмети, що відбулися, а ми вже, власне, маємо 4 тестування, і це вже ми наближаємося до екватора, то хочу сказати, що пройшли вони в цілому організовано, в цілому пройшли відповідно до регламенту роботи пункту тестування. Відрадно, що і явка учасників тестування досить велика. З математики 97%, з української мови літератури 98%, з англійської мови 95%, дещо менше в нас з іспанської, французької, німецької. Там 11% відсутніх були. Але там і зареєстровано було небагато, тому частка кожного учасника тут великий відсоток, скажімо, становить. Так що в цілому організовано і проведено досить добре. На жаль, не обійшлося без таких гірких причинок, адже під час тестування з математики було видалено 3 учасників, під час тестування з української мови літератури було видалено 2 учасників, і під час тестування з англійської мови видалено 1 учасника. Всі вони порушили в тій чи іншій мірі регламент роботи пункту тестування. Вони порушили це тим, що вони не виконали вказівок інструктора, старшого інструктора, і не залишили свої технічні засоби, ну це в даному випадку мобільні телефони, а також допоміжні матеріали, а саме шпаргалки, на місці особистих речей. Якби вони це залишили, то ніяких претензій до них ніхто би не ставив, і вони продовжили роботу. А так, на жаль, для них робота була закінчена. І прикро, але треба чути того, хто в аудиторії їм розказує про правила, порядок проведення, бо все це є не другорядним, а таким важливим моментом в написанні тесту. От ми якраз маємо сюжет щодо порушень, які зафіксовані під час складання ЗНО з української мови та літератури. Дивимось. В 11-й школі виконували завдання 219 абітурієнтів у 15 аудиторіях. Під час технологічної перерви в одного з учасників виявили мобільний телефон, розповідає директор цієї школи Олег Літинський. Мав телефон мобільний і його не здав. То згідно положення ми його відправили і припинили здачу. Оглядали в нас представник служби поліції із детектором. І якраз при мені ми були, ми його знайшли. До того ми не шукаємо, не обшукували. Але попередили і всі діти в цій аудиторії, і всі здали телефони мобільні, ці засоби на спеціальне місце для особистих речей. Він відмовився здавати, він не здав. Огляд проводив працівник поліції в Тернопільській області Юрій Процик. Людина була старша, не було видно, що людина там після 11 класу старша така. Трохи ну там підвищував голос і до уповноваженої особи, і так само до мене, до директора. Також не здав мобільний телефон абітурієнт, який писав тести у 15-й школі. Відповідно, оскільки українська мова, в нього результат буде анульований, він зможе вступати тільки на наступний рік. Той учасник є другий, якщо в нього українська мова мала би рахуватися державна підсумкова атестація, то саме державна підсумкова атестація тоді буде обрахована в 1 бал. Тобто ми розуміємо, що якщо знайдено мобільний телефон або ті самі шпаргалки, але немає факту користування ними абітурієнта, все одно він буде вилучений і його результати будуть прирівняні нулю або одиниці, як ми чули. Саме так, тому що ми не знаємо, на якому етапі він може скористатися саме тим телефоном. Він може вийти, попроситися з аудиторії, а це він має право включити телефон, отримати ту чи іншу інформацію, і тоді він буде мати переваги при отриманні результату, бо його результати, очевидно, можуть бути кращими, і це не заслужено. Тому є багато критиків щодо використання металодетектора до дітей. Ну, нехай діти не порушують, і тому тоді ми, напевно, і відмовимося від цього. Рішення про
використання металодетекторів, рішення про загальний контроль або вибірковий контроль, є в нас і такий вид контролю, приймається вище, приймається в Києві, в Українському центрі оцінювання якості освіти або в Регіональному центрі оцінювання якості освіти. Ми лише виконуємо ці рішення. І тому до нас претензії тут фактично не може бути. Тобто це вже не підлягає оскарженню? Це не підлягає оскарженню, це не підлягає жодним там протестам, адже це є таке правило, і поки воно діє, воно затверджене, воно буде працювати. Якщо його відмінять, то тоді, очевидно, буде інші якісь процедури. Зараз, до прикладу, є смарт-годинники, в яких є функція дзвінка. Тобто абітурієнт може вийти в коридор і зателефонувати, до прикладу, другові. Так? Чи ви також забираєте такі гаджети? Ми перевіряємо саме, чи наявний смарт-годинник або інші технічні. Тобто в нас є така фраза, що використання мобільних телефонів або інших технічних засобів заборонено. Тобто це і смарт-годинники, це і навушники до мобільного телефону. Це також є як фрагмент, елемент технічного засобу для передавання, відтворення, отримання тої чи іншої інформації. Тому всі ці речі потрібно здавати на місце особистих речей, а ще краще не брати їх взагалі в пункт тестування, залишити в того, хто супроводжує. Якщо це клас організовано приїхав, можна в класного керівника залишити чи вчителя. Якщо це батьки доставили учасника до пункту тестування в батьків, і тоді спокійно будеш працювати і не буде переживання, що на якомусь етапі в якийсь момент можуть побачити і власне зробити таку погану собі послугу, а саме своїми ж руками закрити собі дорогу у вищий навчальний заклад або знизити середній бал атестата, бо переважній більшості предмети це є і одночасно державна підсумкова атестація, їх складання у формі ЗНО. В сюжеті зазначили, що при складанні зовнішнього незалежного оцінювання з іспанської, німецької та французьких мов не було загального контролю. Чому та чи будуть ще такі відсутність такого контролю на інших предметах в подальшому? В нас, справді, із 4 вже тестувань, в 3 був загальний контроль, а під час тестування з іспанської, німецької, французької такого контролю не було. Ще раз повторюю, що таке рішення приймається Українським центром оцінювання якості освіти і є відповідний наказ. Цей наказ надсилається до регіонального центру. Ми отримуємо команду щодо використання чи невикористання цього контролю і цих детекторів в такому режимі смс-інформування і телефоном. Нам телефонують, зокрема, мені телефонує наш куратор області з регіонального центру і промовляє фразу: використовуються металодетектори, сьогодні загальний контроль, або металодетектори не використовуються, загального контролю сьогодні немає. Отже, це є підставою для того, щоб реагувати саме на таку дію. І тому ми виконуємо лише вказівки вищестоячих органів. За яких поважних причин можна скласти ЗНО у додатковій сесії? В нас додаткова сесія передбачена для того, щоб дитина не втратила рік, адже ми розуміємо, що понад 80-90% випускників системи загальної середньої освіти все-таки бажають і вступають до вищих навчальних закладів. І є чітко прописані порядки, а саме правила, за якими реєструються на додаткову сесію. Це, в першу чергу, ті діти, які з поважних причин не змогли взяти участь в основній сесії. Прописано перелік цих поважних причин, і одна з них – це, скажімо, по хворобі. Для того, щоб зареєструватися, а реєстрація на додаткову сесію триває впродовж 5 днів після проведення основної сесії, проводилося тестування з української мови літератури 23 травня, отже, впродовж 5 наступних днів потрібно зареєструватися на українську мову при умові, що ти відсутній був. Для цього потрібно представити документ, який підтверджує поважність причини,
якщо це хвороба, по хворобі це медична довідка, якщо це якась техногенна, скажімо, ну не катастрофа, а аварія, яка сталася в житловому будинку і було заблоковано, чи затоплено, чи якісь інші моменти, адже є такі випадки, то відповідних установ, там ЖЕКу або з іншої установи, якщо це навіть людина їхала по дорозі в пункт тестування і була заблокована дорога в силу того, що десь там сталася якась аварія або інші моменти, то відповідних служб довідки, і це буде підставою для того, щоб зареєструвати. Після реєстрації на додаткову сесію, через за 3 тижні до її початку, буде на персональній сторінці, або, як ми говоримо, на інформаційній сторінці учасника, дано запрошення, де і коли буде складатися ця додаткова сесія. В цьому році, згідно наказу Міністерства освіти, у нас додаткова сесія триватиме з 26 червня до 11 липня. І є в переліку графік, предмети на кожен день. Згідно цього графіку будуть складати додаткову сесію. Це будуть всі предмети, які на основну сесію. Єдине, що це тестування треба складати по місцю, де перебуває регіональний центр. А в нас дислокація регіонального центру в місті Івано-Франківську, тому треба буде їхати в Івано-Франківськ. Серед інших учасників, які мають право складати тестування додаткову сесію, це ті діти, які або учасники тестування, які перебували за кордоном і в період основної сесії не змогли взяти в ній участь. Далі це ті діти, які захищали Україну на змаганнях різного роду конкурсах, які мають статус міжнародного і проводяться під егідою Міністерства освіти, Міністерства молоді і спорту і інших таких відомих відомств, які, власне, працюють з молоддю. Це ті люди, які зараз перебувають в установах виконання покарань. Вони також проходять за нього під час додаткової сесії. Ну і, власне, це ті учасники тестування, які зараз живуть на непідконтрольних територіях, ну, в силу тої ситуації, яка є зараз в Україні на Сході. Їм дано право також складати сесію додаткову, якщо вони не змогли зареєструватися. До речі, в нас тривала реєстрація ще на додаткову сесію з 3 по 20 травня, саме для такої категорії учасників. Для того, щоб скласти ЗНО і потрапити всередину будівлі в школу, потрібні відповідні документи. Якщо ж одного з цих документів немає, чи це дає право абітурієнту скласти вже цей іспит на додатковій сесії? Ну, це буде залежати від того, яка причина відсутності того чи іншого документу. Їх два. Документ, що засвідчує особу, це паспортний документ. І другий документ – сертифікат Українського центру оцінювання якості освіти. Є ще третій документ – запрошення, але він не обов'язковий для проходження в пункт тестування. Єдине, що якщо його немає, то треба ідентифікувати учасника за списком алфавітним. Якщо він в такому списку є, значить він є в цьому пункті тестування. І, на жаль, багато учасників втрачають ID-картку, адже вона маленька по розмірах, формату, і приходять в пункт тестування з або з ново виготовленим ID-паспортом, або взагалі за свідоцтвом про народження. А для цього потрібно довідку з міграційної служби, що він обміняний або загублений, цей паспорт, ця ID-картка. Але, на жаль, переважній більшості діти такої довідки не приносять. І це, в принципі, є підставою для того, щоб їх не впустити в пункт тестування. Щодо сертифіката, то його можна втратити, його можуть вкрасти, його можна пошкодити, і він буде непридатний. Але на кожен із цих випадків є дії, а саме потрібно або виготовити дублікат, або, власне, не втрачати цього сертифіката, адже він є важливий при складанні тестів. Ми там робимо відповідні відмітки. Ну і далі цей сертифікат подається до приймальної комісії вищого навчального закладу. Для абітурієнтів і їхніх батьків період здачі ЗНО є стресовим. Ми запитали психолога, як морально підготуватись до іспитів. Ви
Будь-яка ситуація оцінки знання, а чи особистості і так далі, це завжди стрес, обов'язково. ЗНО зараз надають дуже великого значення, воно багато на що впливає. Відповідно, стрес набагато більше, ніж той, який, ну, наприклад, я отримувала під час випускних екзаменів зі школи. Тобто це більш відповідально, відповідно, у дітей стрес більший. Я би порекомендувала батькам заспокоїти себе і свою дитину в першу чергу. Дітям перед екзаменом добре виспатися, прогулятися в той день. Перед екзаменом ввечері лягти, гарно виспатись і на саме екзамен іти спокійним. Легко сказати, важко зробити. Ну, я в такому випадку рекомендую одну таблетку валір'янки. Це натуральне, на травах, воно не зашкодить. Одну таблетку для того, щоб заспокоїтись. Тому що дуже багато помилок діти роблять саме тому, що вони через нервозність, через тривожність, через хвилювання, забувають, не пишуть, не зауважують і так далі. Однозначно, що би я порадила усім батькам, це зрозуміти, що дитина знаходиться в стресі. Тому поводити з нею треба дуже бережливо, дуже спокійно і оберігати саме так, щоб зараз у сім'ї інтереси під час ЗНО, інтереси дитини були на першому місці, якщо так немає завжди, зрозуміло, то принаймні під час ЗНО, щоб інтереси дитини були на першому місці. Її її харчування, її відпочинок, її підготовка, її тишина, її дитини, психологічний стан. Тобто оце батькам на це треба зважати. Батьки надають результатам цих іспитів занадто великого значення. Ну, буквально до такого, що якщо здав там менше 140 чи 120 балів, чи навіть 190 балів, залежить від батьків, так? То це вже, ну, крах життя в буквальному смислі. Деякі батьки, це криза, це кінець життя, це вже дитина не вдала. Дахи, відповідно, і батьки не вдахи, тобто це вже трагедія. Я закликаю всіх, це всього і на всього іспити на знання мови, математики, історії та інших предметів. Це не є трагедія життя, це є навчальні здобутки, це є основи знань, наукових дисциплін, які можна вивчити не сьогодні, то завтра, то через рік. Тому батьки, зрозуміло, що підтримувати треба, готувати треба, зважати на це потрібно, але не перебільшувати і не робити із негативно там чи недостатньо добре зданого екзамену робити трагедію. Чи бували при здачі ЗНО такі моменти, коли абітурієнт погано себе почував через хвилювання і йому доводилось надавати першу медичну допомогу? На жаль, це не рідке явище. Справді, у нас були впродовж всіх років тестування, починаючи від першого тестування в далекому 2006 році, як був пілотний проєкт, так і до сьогодні. Справді, є діти, які дуже близько беруть до уваги і за результат дуже переживають особливо. Тому є в нас, на жаль, випадки. Для цього ми і використовуємо такий спосіб, що в нас на кожному пункті тестування є медичний працівник, який може надати першу допомогу, а коли потрібно, то і викликати невідкладну допомогу в пункт тестування для подальших дій лікаря. Бо у нас основне завдання – це зберегти здоров'я і життя дитини. Тому це справді так. Щодо пунктів тестування, чи їх було достатньо в області і чи на них достатньо було спостерігачів, які працювали? Пунктів тестування було оптимально, адже є відповідні регламенти, які передбачають створення пунктів тестування, і ми їх могли створити більше, але нам не дозволили, і тому частина дітей переїжджали з одного району в інший район, але ці відстані були невеликими. На превеликий жаль, скажімо, тестування з хімії, з фізики, тої самої німецької, французької, іспанської мови буде відбуватися лише в місті Тернополі, бо в нас від одного до двох-трьох пунктів тестування для таких предметів створюється, і тому фактично діти всієї області змушені будуть складати тести тут. Але це все-таки ближче, ніж, скажімо, складати вступні іспити в Києві, в Харкові, чи в Одесі, чи в Львові навіть. Тобто це не порівнюється. Таким чином, звичайно, що одні діти в кращих умовах, адже вони довше сплять, менше втомлюються при переїзді до пункту тестування. Іншим, на жаль, потрібно це зробити тривалий час, більше ставати до досвіду рано. Ну, але я думаю, що коли дитина підготовлена, то такі моменти не особливо вплинуть на її подальші результати.
Після пробного ЗНО в мережі Фейсбук жителі Тернопільщини скаржились на те, що парти були невідповідні до зросту абітурієнтів. Ми це з вами проговорювали на минулій нашій передачі про ЗНО. Чи цього разу виправлений цей недолік і чи всі можуть комфортно складати іспити? Жодної апеляції впродовж тих 4 тестувань щодо невідповідності або нестворення належних умов не поступало. Так, був у нас випадок один в одному районі, що невідповідність висоти парти росту учасників тестування. Ми цей недолік вже на друге пробне тестування усунули. І, на жаль, є, можливо, крісло або парта, яка ще не поміняна, не замінена в школі, бо я бачу, що оновлюється оцей саме склад цих того приладдя, яке використовується в школі. І є ще такі, можливо, не дуже комфортні крісла парти, але в цілому в нас створено якісні умови для проведення ЗНО. Кімнати провітрюються напередодні і в день, зранку, в день тестування, адже тестування розпочинається в 11-й годині, відбувається вологе прибирання, відповідальне за пункти тестування, справді відповідально, і так організовано забезпечують, ну, по можливості, найкращі комфортні умови. Ми їм за це вдячні. І на завершення. Коли вже будуть оприлюднені офіційні результати тестів? Офіційні результати тестів в цьому році будуть оприлюднюватися в 3 етапи. До 14 червня у нас буде оприлюднено результати тестування і на інформаційних сторінках, і на сторінці навчального закладу, якщо це державна підсумкова атестація, з математики, української мови, літератури і фізики. До 20 з червня, до 20 червня з біології і іноземних мов, і до 26 червня з історії України, географії і хімії. Тому, власне, і свято випускного вечора, вручення свідоцтв про повну загальну середню освіту дещо відтерміновано, скажімо, до 26, а то й 27 червня. Хто не отримає позитивного результату, він має право оскаржити впродовж 5 календарних днів результат тестування у вигляді апеляційної заяви. Переписувати роботи або перездавати роботи нікому не буде дозволено, цього не передбачено. А от апеляція може вплинути, а саме вона має 3 результати. Перше, ми можемо підвищити результат, можемо залишити без змін і можемо навіть знизити результат. Тому краще подумати перед тим, як подавати апеляційну заяву. Дуже дякую вам за роз'яснення. Нагадую, що у нас в гостях був Юрій Шайнюк, заступник директора з питань ЗНО та моніторингу якості освіти Тернопільського інституту післядипломної педагогічної освіти. До побачення.